люди, які мешкають у Києві, беруть людей, сторонніх людей додому переночувати, приносять їжу, теплі речі. Дуже люди дуже об'єднані. Є якась надія, що ми переможемо. Давно вже тут? На самому що? Ми до кінця будемо стояти. Разом і до кінця. До перемоги. Вон теж ребята з Запоріжжя. Привіт. Приехали где-то часов 2 часа где-то. Киевлянка. Киевляночка. Це революційна любов? Чи любов до революції? Це не що інше, як прояви фашизму. Це завжди. The square who speaks English. Да лампочки, продайте бизнес. Енать его полный беспредел. Хочу позитиву, хочу на тебе.